Також хотів би нагадати вам, що сьогодні ми святкуємо не тільки річницю, сьому річницю помаранчевої революції. Це право піти звідси, допоки ми не отримаємо остаточну перемогу. Так вірю я і вірить весь народ. Пам'ятаю, як палили ватру, душу грів веселий помаранч та велике єднання народу. Зрадили фактично свій народ. Але ми пережили це. Але я переконаний, що буде нова серйозна опозиція. Разом нас багато! Нас не буде ладно! Ребята, що хотіли, але ми разом з вами! Кияни, піднімайтесь! Кияни, піднімайтесь! Кияни, піднімайтесь! Кияни, піднімайтесь! Держим, держим, держим. Помогаем. Опа!
Язики на Лук'яненку вивезли, наверное. Хорошо. Подішов кіштутим. І дівчим. Давай, давай. Давай, давай.